Холодильна шафа Breelice BN7 MR290EF спеціально розроблена для використання на професійних кухнях, кафе, ресторанах, а також у виробничих цехах магазинів. Вона має надійну конструкцію, зовні та всередині виготовлена з міцної та безпечної для харчових продуктів нержавіючої сталі. Поліуретанова термоізоляція товщиною 6 см та потужний економний компресор забезпечують стабільну роботу при температурі навколишнього середовища до 43 градусів Цельсія. Динамічна система охолодження дозволяє швидко охолодити великі об'єми продукції, а автоматична система випаровування води полегшує обслуговування. Сучасний цифровий контролер забезпечує легке управління внутрішньою температурою холодильної шафи від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія, що дозволяє виставити оптимальну температуру зберігання для самих різних типів продуктів від свіжого м'яса до зелені. Холодильник має моноблочну технологію охолодження, тобто система охолодження не займає місце в самому холодильнику та винесена ззовні. За рахунок цього, верх холодильної камери не має виступаючих елементів, тому збільшується корисний простір, полегшується прибирання. А завдяки новим енергоефективним вентиляторам нам вдалося покращити відведення тепла для підвищення ефективності та значно знизити енергоспоживання. За умови дотримання рекомендованих умов експлуатації, шафа споживатиме всього 430 кВт за рік. Всередині холодильна шафа стандартно комплектується трьома полицями з нейлоновим покриттям розміром 530 на 650 мм. При потребі їх можна доукомплектувати газоємностями стандарту GN2-1 або GN1-1. Двері мають зручну ручку, що не виступає ззовні, а гумові магнітні ущільнювачі можна легко зняти, щоб почистити, а потім швидко помістити назад. Спеціальна система дверних петель забезпечує автоматичне закриття дверей. Двері обладнано замком. Додатково шафу можна комплектувати ніжною педаллю для зручності відкривання дверей, якщо обидві руки зайняті. Холодильник обладнано ніжками, що регулюються за висотою, тому його легко правильно виставити навіть на нерівній поверхні. За потреби їх можна замінити на колеса. Гарантія на холодильне обладнання Breelice складає 2 роки, тому ви можете бути впевнені в його якості та довговічності.